В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В результаті спільної операції співробітникам Служби безпеки України і Національної поліції вдалося зірвати продаж 4 кілограмів пластиду. Миколаєвець отримував вибухівку через знайомих з району проведення операції об'єднаних сил. Затримали мешканця обласного центру при спробі збуту 4 кілограм пластиду. Ця небезпечна речовина через зв'язки миколаївця прибувала в регіон, де він і прагнув збути представника місцевого кримінального світу. Чоловік планував отримати за товар 200 тисяч гривень. При спробі збуту його взяли на гарячому. Зараз відбуваються першочергові слідчо-оперативні заходи з метою встановити всіх учасників оборудки, аби точно розуміти, звідки ця речовина до нас надходила, через кого і кому далі планувалося реалізуватися. У середу 26 грудня під головуванням мера Олександра Сенкевича відбулося засідання Ради оборони Миколаєва, під час якого обговорили стан виконання рішень, прийнятих на попередніх засіданнях Ради оборони Миколаєва та Ради оборони Миколаївської області. Як зазначив начальник відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Ігор Оніщенко, всі поставлені завдання на даний момент виконані. Зокрема, були проведені збори стрілецької роти і бригади територіальної оборони, під час яких відпрацьовувалися питання забезпечення охорони важливих для міста об'єктів. А зараз я передаю слово Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. Ми ж з вами зустрінемося о 8:30.